Фармадол. Таблетки від головного болю. Слухай, ну на цьому інтерв'ю я зрозумів, чому я не Катя Усач. З таким зростом. Ми фактично під іконою стоїмо, а Каті нема, да, бачиш? З твоїм зростом це пряма дорога на подіум. Можливо, підпрацьовував десь в студентські роки на подіумах, чи студенти-філософи вважають, що це зайве? Ні, слухай, ну я підпрацьовував дуже багато насправді, але підпрацьовував не такими гламурними професіями. Я був кур'єром 15 років, я пішов в газету працювати. Не буду навіть назву казати, бо люструють зараз. Ну, з подіумом не склалося, і слава Богу, інше б життя було б. Пропонували. Ці люди називаються скаути. Я тоді це дізнався, да, вони пропонували реально. Контракт не контракт, але ця історія була конкретною пропозицією абсолютно. Ну, жив би зараз десь в Мілані, в Парижі. Мені було років там 19, здається, чи 18, не пам'ятаю. Ну, малий ще зовсім був. От. Ну, для мене це був абсолютно інший світ. Я так, ну, окей, дякую, далі. Зараз буде запитання улюблене Каті Осачі, але від себе, як від батька двох дітей, теж не можу запитати. Да. Коли ми всім каналом погуляємо на твоєму весіллі? Ой, слухай, ну дивись, хочеться, щоб після весілля не погуляли на розлученні. Я дуже інтровертна людина, тому мені дуже важливо, щоб це була така, знаєш, історія надовго. Зараз ти, в принципі, насолоджуєшся ось цим поробоцьким життям, так? Ну, здебільшого на роботі все одно. Та часу нема, капіць. Але все одно ми частенько бачимо тебе як постійного відвідувача різноманітних столичних барів. Ніколи не замислювався, може, відкрити і власний барчик? Слухай, у мене була історія, коли я відкрив із друзями, знайомими, колишніми колегами, ми відкрили бар у гаражі. Це був такий перший досвід для того, щоб зрозуміти, там бізнес твоє, не твоє. Думаю, коли до цього прийду. Але треба повністю зв'язати з телебаченням, да, попрощатися і піти туди. Поки в планах такого немає. Ну, подивимось. Слухай, життя таке мінливе, знаєш. Завтра весілля, післязавтра бар і до побачення телебачення. Все може бути. Як тобі вдається о 5-й там, чи о 5:30 вставати, їхати на сніданок і прекрасний вигляд мати у кадрі? В тебе є якийсь власний антипохмільний рецепт? Ну, я молодий ще, слухай. Мені тільки 31. Слухай, ну все одно потрібен якийсь конкретний рецепт, не знаю, там, можливо, холодний душ, може, льодом огірочки поклав собі. Огірочки ж могірочки, слухай, ні. Це у тебе немає часу, як правило, зранку. Ти прокидаєшся, ти розумієш, що ти поспав 2-3 години, йдеш у контрастний душ. Я обожнюю контрастний душ, ти просто виходиш з нього іншою людиною. Все, далі ти налаштовуєшся, виходиш у дзеркало, робиш отак, і все воно якось від фізики все йде, що життя прекрасне. Музика.